Види правопорушення. Правопорушення поділяють на види залежно від ступеня їх суспільної небезпеки. За цим критерієм розрізняються злочини і проступки. Злочин це передбачене кримінальним законодавством, особливо суспільно небезпечне винне діяння, яке посягає на суспільний лад держави і її політичну, економічну систему, власність життя, права та свободи особи. Проступок це правопорушення, яке завдає шкоду особі, суспільству, державі, здійснюється у різних сферах суспільного життя, має різні об'єкти впливу та юридичні наслідки, розрізняють такі види проступків: конституційні, суспільно шкідливі протиправні вчинки, які завдають шкоду порядку організації та діяльності органів влади та управління конституційним. Правам і свободам громадян, але не мають ознак складу злочина. Адміністративні, це правопорушення, які посягають на громадський або державний порядок, суспільні відносини у сфері державного управління, на відносини у сфері виконавчо-розпорядчої діяльності органів держави тощо, порушення правил протипожежної безпеки, митних правил тощо, цивільно правові. Це правопорушення у сфері майнових та пов'язаних з ними особистих немайнових відносин, які виникають між суб'єктами та складають для них матеріальну чи духовну цінність, наприклад, невиконання зобов'язань за цивільно правовим договором. Дисциплінарні, суспільно шкідливі вчинки, які завдають шкоду внутрішньому розпорядку діяльності підприємств, установ, організацій, наприклад, невиконання на чи неналежне виконання трудових обов'язків працівником. Основними відмінностями між злочином і проступком є такі: злочин. Винне протиправне діяння, що порушує норми кримінального права і завдає шкоду найбільш важливим суспільним відносинам. Злочини найтяжчий вид правопорушень, тому їх учинення тягне застосування заходів кримінального покарання. Злочинами є, наприклад, грабіж, шахрайство, умисне вбивство. Проступок. Усі інші правопорушення, не визнані злочинами, Характеризується меншим ступенем суспільної небезпечності. Проступками є перехід вулиці у неналежному місці, нецензурна лайка у громадських місцях тощо. Словник Правомірна поведінка, поведінка, яка відповідає приписам правових норм і охороняється державою. Правопорушення, протитиправна винна дія або бездіяльність, що порушує встановлені суспільні норми, і за яку передбачено юридичну відповідальність, склад правопорушення, сукупність передбачених законом об'єктивних. І суб'єктивних ознак протиправного, соціально шкідливого діяння, за вчинення якого винна особа несе юридичну відповідальність. Злочин передбачене кримінальним законодавством, особливо суспільно небезпечне винне діяння, яке посягає на суспільний лад держави її політичну, економічну систему, власність життя, права та свободи особи. Проступок, правопорушення, яке завдає шкоду особі, суспільству, державі, здійснюється в різних сферах суспільного життя, має різні об'єкти впливу та юридичний наслідок.